Я не підтримав закон про землю в другому читанні. В першу чергу через те, що мотивацією була вимога МВФ. Коли в першому читанні нам розповідали, що буде небачений, неочікуваний економічне зростання буде, це була одна історія. А коли вдруг виявилось, що це є вимога МВФ, вибачте, ні. Соромно. Бужанський намагається довести, що МВФ підтримує тільки погані для України ідеї, як якесь всесвітнє зло. Але дозвіл на продаж власної землі – це базове право людини розпоряджатися власним майном. А те, що це право ще й принесе додаткові гроші в бюджет – взагалі на руку українцям. Відтак, Україна зобов'язується провести цю реформу, аби гарантувати фонду, що згодом ми зможемо заробляти більше та повернути кредит. Та й хіба економічного зростання не буде, бо ринок землі прописаний у меморандумі з МВФ? Буде. А от логіка і Бужанський – це, здається, несумісні речі. Соромно. А в Україні 40% людей розмовляють на російському язикі. І лишити їх цього права, це лишити їх конституційного права, це наступити на їх права. Соромно. Адепти руського міра, такі як депутати ОПЗЖ, напевно, навіть не читали закон про мову. Інакше б знали, що мову побуту ніхто не обмежував. Лише у сфері послуг до клієнтів мають звертатися українською. Але на прохання клієнта можуть перейти на зручну для нього мову, у тому числі російську. Це врешті-решт нормально – говорити в Україні українською. Депутатів, навіть проросійських, це теж стосується, пане Бойко. Соромно. У нас девальвация гривны стала с 8 гривен до 42, потом откатилась и на это все играли. В 300% ограбили людей. Это был Национальный банк. Ну правда же или нет? Соромно. Ні, неправда. Шахов, здається, жив у якійсь альтернативній Україні, де не було Азарова та Арбузова, які спустошували резерви і штучно утримували курс гривні. Або в тій альтернативній реальності, де Росія не нападала на Україну і не відбирала промислові території на Сході, і не окупувала Крим. Інакше як пояснити те, що депутат навіть після 7 років з моменту переходу Нацбанку на вільне курсоутворення, а не грабунок людей, як вигадує Шахов, не знає, що вплинуло на гривню? Соромно. Це була саме ідея уряду і депутатів Зеленського, щоб різко знизити субсидії. Соромно. Грошей на субсидію дійсно можуть виділяти менше. Але чому? Тепер соцслужби уважніше перевірятимуть, хто отримує субсидію. Її можуть зменшити або більше не нараховувати, якщо, наприклад, людина приховала частину доходів, або ж купує нове авто, заявляючи про низькі доходи. Допомогу від держави отримують саме ті, кому насправді складно платити за комуналку, а зекономлені кошти держава спрямовує на інші потреби громадян. Та й ініціатива ця з'явилась ще за уряду часів Порошенка. Слуг народу можна багато в чому звинувачувати, але вдаватись при цьому до маніпуляцій просто соромно. Все літо закачувався газ в газові сховища, які належать державі, по ринковим цінам. Ця ринкова ціна, наприклад, в травні складала 2,6, 2631 гривня за 1000 кубічних метрів. Чому народу зараз продають газ по 7000 гривень, можна запитати? Соромно. Газу власного видобутку Україні не вистачає, а імпортний газ «Нафтогаз» перестав закачувати у сховища з квітня. Це робили тільки приватні трейдери, а ще в Україні ринкове ціноутворення. І оскільки ми імпортуємо газ, він коштує стільки ж, скільки на світовому ринку, плюс вартість доставки. І хоча деякі продавці газу і завищували ціни, це ще не означає, що треба всіх примусити продавати за цінами піврічної давнини. Якщо постачальник продасть газ у дорожчий період за нижчими цінами, то наступного разу йому не вистачить грошей. Це як вимагати у туристичної компанії організувати відпустку за старими цінами. Чи Тимошенко не розуміє, як працює ринок? Соромно.